Монастирський пляж – одне з найпопулярніших місць відпочинку серед дніпрян. Цього року, каже директор, кількість відпочивальників збільшилася втричі. Особливо багато людей на вихідних. Тому дбають і про чистоту на території, і про комфортний та безпечний відпочинок людей. Ежедневно відбувається уборка території, чистка піска еженедельно по два рази в неділю. Обслідування дна вже проходили трижди. Відпочивальники переконують, правил на пляжі дотримуються і відпочивають з розумом. Голову від сонця прикривають, за буйки не запливають. На воді які міри представляються? Ну, як, стараємося не прохолоджатися, там, не заходити глибоко до буйку. Звісно, ми за буйки не запливаємо, якщо вони є. Є буйки, ми плаваємо акуратно. А я в тіні стою, а у ребенка він кепка. Так що я на сонці почти не буваю. Однак трапитися може все, кажуть фахівці. Тому елементарними навичками надання першої медичної допомоги городяни мають володіти. Зокрема, розуміти, як діяти при тепловому або сонячному ударах, як витягти людину з води та куди телефонувати в разі надзвичайної ситуації. Щоб гарячі телефони завжди були під рукою, рятувальники роздали відпочивальникам листівки. Початку червня потонуло 14 осіб, з них 5 дітей і одна врятована особа. Ну, все відбувається тому, що люди лізуть купатися в нетрезвому стані, або вони дуже дивляться за своїми дітьми, які купаються без нагляду, малі. ДСНСники кажуть, зазвичай трагічні пригоди на воді трапляються з дітьми, які не вміють плавати і захлинаються на глибині. Основне, що треба пам'ятати, рятуючи потопельника, це правильно тримати постраждалого. Необхідно його обхопити ззаду і максимально високо підняти голову над водою, аби людина могла вільно дихати. Інструктори з надання першої допомоги наголошують, щоб врятувати людині, треба не панікувати, діяти чітко і якомога швидше викликати медиків та рятувальників. Але вміння зробити непрямий масаж серця та навички поводження з дефібрилятором пересічним містянам не будуть зайвими. Щоб опанувати їх, достатньо майстер-класу. Злегка запрокидається шия, фіксується, затискається носові пазухи, охоплюється повністю плівка, клапан і робиться 5 вдохів, асан. Компресії треба проводити на глибину приблизно в 5-6 см заглибшки або 1/3 від товщини грудної клітки. Тобто орієнтовно десь так. Рятувальники кажуть, безпека на воді – це важливо, але не слід забувати і про правила поведінки під час аномальної спеки. Теплові або сонячні удари так само загрожують здоров'ю, як і нехтування правилами поведінки на воді. Якщо ви побачили людину, якій стало зле, відведіть її в тінь, покладіть прохолодну пов'язку на голову, дайте попити та викличте швидку. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».